Минув місяць, як домівку Ганни Федоренко зруйнувала російська ракета. Жінка досі оговтується від ночі, коли пролунали вибухи. На мене щось така хвиля вдарила. Я впала звичайною стіною головою до стіни. Ну, вся в крові, як то кажуть. Ну і ще внучку захистила, бо якби я на неї не впала, її би вбило. Два хлопчики, я не знаю, як їх звати, нас вивели в ліс, туди, в парк. І вони кажуть, лягай, лягайте, бо оп'ять летить. І ми лягли, і то третій вибух був оп'ять. Повертатись жінці та її трьом онукам уже не було куди. Їхній під'їзд було зруйновано, а квартира пошкоджена. У квартирі що? Вікна, двері вибиті, там стіна, пічка, бо в мене піць розбитий так напополам. Ну і меблі понищені, все понищено. Ганні Федоренко 76. Вона опікунка трьох онуків-сиріт. Цей місяць вони живуть у модульному містечку. А із зруйнованої квартири забрали найнеобхідніші речі. Зараз жінка шукає тимчасове житло. Міська влада виділила їй компенсацію – 10 тисяч гривень. Це щомісячна допомога, яку виплачуватимуть, допоки жінка не зможе повернутися додому. Загалом таку допомогу передбачили для мешканців чотирьох будинків, які найбільше постраждали від ракетного обстрілу. Це 58 квартир, каже заступниця міського голови Ірина Маруняк. Вона буде виплачуватися щомісячно до тих пір, поки будинки не будуть здані в експлуатацію, не будуть повністю відновлені. Така допомога може бути надана через рішення виконавчого комітету, і відповідним чином люди можуть нею скористатися. У двох з чотирьох будинків, які найбільше зруйновані внаслідок ракетного обстрілу, завершили проводити аварійно-демонтажні роботи і розпочали відновлювальні. Зокрема, приступили до облаштування дахового перекриття. В інших двох, які зазнали найбільших руйнувань, аварійно-демонтажні роботи планують завершити наступного тижня, повідомив заступник міського голови Любомир Зубач. Два будинки, які менше постраждали, ми плануємо в межах 2-3 місяців відновити дахове покриття, встановити вікна, двері. Звичайно, ще будуть роботи внутрішні, оздоблювальні в квартирах. На це треба буде, зрозуміло, час. Відновлення інших двох будинків займе довше часу, адже там руйнування серйозніші. Відновлюємо перекриття верхніх поверхів і переходимо до даху. Ну це якби, ну що по тих двох будинках, це треба розуміти, це як відновити фактично напівзнищений будинок. Завершити відновлювальні роботи по цих двох будинках планують наступного року. Скільки це вартуватиме, поки невідомо. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.